Стрілянина посеред білого дня у Харкові. Розбірки влаштували дві групи молодиків, які претендують на одну квартиру. В результаті двоє людей постраждали. Один поранений, іншого сильно побили. На чиєму боці правда, з'ясовували мої колеги. Звуки пострілів у дворі на вулиці Чайковського пролунали близько 4-ї вечора. Одна із груп застосувала спецзасіб під гумову кулю в бік іншої компанії. Дві особи доставлено до 4-ї лікарні. Можливих учасників даної пригоди в кількості 7 чоловік доставлено до Київського відділу поліції. Причиною з'ясувань стосунків стала нерухомість у центрі міста. 15 років тому трикімнатну квартиру на вулиці Чайковського купила тоді ще неодружена пара. Стосунки оформили вже після. Разом зробили ремонт, але через деякий час розлучилися. Чоловік з'їхав, а потім продав квартиру, у якій жила фактично його колишня дружина. Потім нерухомість перепродали ще кілька разів. Тепер 4 роки судяться. І ось нові господарі приїхали вселятися. Представники жінки, яка мешкає у квартирі, кажуть, спробували з ними домовитися. Утім, не вийшло. Їхню групу підтримки одразу атакували. В якийсь момент вибіжало порядка 20-30 чоловік з під'їзду, накинулись на мужчин, преимущественно почали їх бити, відповідно, всі спугались, почали розбігатися, і коли вони біжали, їм почали просто стріляти вслід. Порядка там 7 вистрілів було, мені здається, там двоє чоловік стріляли. Представники нових господарів кажуть, бійню влаштували не вони. Приїхали, щоб поміняти замки і заселитися в квартиру, яка належить їм за документами. Але цієї миті на них напали невідомі. Произошла потасовка, в том числе, как бы там, я не понял там вообще, кто кого убил, потому что, ну, лично я тоже получил. Вот, после чего мы поднялись на этаж. Пришли неизвестные люди, запшикали баллончиком, я так и не понял, кассетом или просто руками, там тоже нанесли телесные повреждения. Затримали 7 людей, усіх доправили до райвідділку. Ближче до вечора з'ясувалося, поранений чоловік – відомий харківський кікбоксер Артур Марабян, а затримані нападники – представники нацкорпусу. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер».